прохожусь по пасіці, розширяю сімейки. Вийшли на 10 рамок зараз. Може корпуса ставити, чи ослабляти їх, чи хто що робить, якщо пакет продавати. В общем, пора вже щось думати. Але от попалась мені, значить, островна карніка, островні матки. Ось така от маточка острівного обльоту. Такі прекрасні, хороші, спокійні пчолки в неї. Їй вже 2 роки. Замечательно працює. Бджоли спокійні, класні. Нормально наростились по теперішній весні. Хорошо наростились, 10 рамок. Я їх взагалі не трогав, я забувся за них, тут вони стояли. Пчолки гріють, маточку прячуть. Тут в ряду стоять. Ну, отакі от маточки островна карніка. Хорошо засівається, я розплодик витащив якраз з маткою. Оба, збіжало щось. Да, пора вже й косить мені. Не встигаю все робити. Ну, сьогодні вечірком прокосимо. Лід хороший. Ну, там взагалі теж сусіди. Лок отлично носить. Ну, саме головне, як я працюю, мені от критерій миролюбі, щоб я міг спокійно працювати, вони мене щоб не зупиняли. Ну, така от острівні матки, матки острівного обльоту. Такі от маточки з намірними меточками. Це вже протестовані, це вже їм скільки років? 2 вже, мабуть. Нормально наростилась, перезимувала. Так що, дякувати цим аматорам, які перші почали робити штучне запліднення. Тоді з'явились острови, ізольовані облітники. І трохи це все зрушило в плані селекції. Хороші, нормальні пчоли, спокійні. Показав вам островну маточку. Островна карніка. Пчолки спокійні. Сидять на розплодіки, гріють. Глянемо, може, другу рамочку зараз розплода. Тут поставимо. От витягнув її наступну рамочку з розплодиком. Розплодик виходить, вони піргою все заносять. Хороші, спокійні бджолки. От мені, я стою прямо перед льотком, між прочим. Двох сімей. І вони нічуть мене не трогають. Матки острівного обльоту. Так, садимо їх назад, розширяємо. Тут одної рамки не вистачало, по-моєму. Все, продовжуємо працювати далі. Да, до речі, на такі матки острівного обльоту можна записатися. Телефонуйте, вони на літо. Ми вивозимо батьківські сім'ї на острів. Нуклеуси вивозимо. Телефонуйте, кого цікавлять. Маточки острівного обльоту. Телефон буде під цим відео. Коментар прикріплений, там номер телефона, веб-сайт, заходьте, контакти, каталог, там можна подивитися, на сайті почитати. Пасіка in.ua сайт, або погугліть матковод AMG. В Google напишіть матковод AMG, знайдете наші відео, фотографії, веб-сайти. Дякую за увагу. А так от ми працюємо з нашою сімейкою. Тут маточка, стріка пернера. Ми зараз прививаємося. От наші шпательки. Дощик іде, якщо можна чути. І пчолки отакі класні. Дуже спокійненькі, класні пчолки. І дочки одних виходять хороші, також спокійні. Відкрили італіаночку, будемо прививатися від італіашки. Теж той самий дощик іде, накрапає. Ми не диміли, нічого, прекрасно. Пчолки літають, залітають в літочок. Все замечательно, спокійненькі пчоли. Хороші пчолки, спокійні. Такі будуть і дочки від них. Вибрали рамочку. Ну от іменно по таким от дощовим таким діньочкам можна поняти, яка пчела. Тобто вони буває так, ну, вроді би п'ятерку і не поставиш по миролюбі, а 4, може з половинкою таку. А от іменно коли похмуро,
дощ іде так, відкрив уліка без димаря. І треба взяти рамку для прививки під вечір. І от і дощ на неї вже зверху капає. От тоді можна подивитися, чи точно 5 балів вони заслужують, чи таке 4, чи 3. Ну, так от. Хороші, спокійні пчілки. Це італіянкочка. Блін. Це дощ такий йде, що я не знаю, чи я і прививку зможу робити. От в чому вопрос. Однак же я показав, як ми працюємо, які хороші пчілки є, спокійні.